Вечірній переполох у центрі Луцька. Горіла квартира, де живе літня жінка. Біля Остолуга десятки автомобілів потрапили у снігову пастку. Затор розтягнувся на кілометри. Українська економіка продовжує потерпати через заблокований польський кордон. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну із сумних звісток з фронту. На війні загинув лучанин Микола Мілковський. Йому було 28 років. Він – луцький волонтер, митець, син відомої волинської художниці Тетяни Мілковської. На війні був інструктором. Загинув учора, 4 грудня. 12-й канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким. Трагічна звістка надійшла і в Нововолинську громаду. В бою на Харківщині загинув мешканець Нововолинська Олександр Давидчук. Захиснику було 40 років. 12-й канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя. Не стало захисника із селища Цумань Олександра Грошка. Старший солдат служив у 63-й окремій механізованій бригаді. Помер захисник 2 грудня, йому було 44 роки. Про дату та час похорону військового інформації поки немає. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним Олександра Грошка. Через 9 місяців після зникнення підтвердили загибель молодого воїна з Камінь-Каширщини Андрія Лахая. Захиснику було лише 26 років. У березні цього року родина Андрія втратила з ним зв'язок. Лише зараз повідомили, що волинянина більше немає. 14 березня, виконуючи бойове завдання на Харківщині, захисник потрапив під ворожий обстріл. Висловлюємо щирі співчуття рідним і побратимам захисника. У Скорботі Маневицька громада. Додому на щиті повернеться 32-річний захисник Іван Деркач. На захист України волинянин став у листопаді минулого року. Свій останній бій прийняв 2 грудня цьогоріч на Донеччині. У захисника залишилися батьки та сестра. Висловлюємо найщиріші співчуття родині героя Івана Деркача. 17 місяців мама сподівалася, що він живий. На Волині похоронили захисника України Андрія Чумака. Воїн родом із Голубської громади. На війну пішов у перші дні повномасштабної війни. 28 квітня минулого року мама волинянина отримала тривожну звістку. Під час виконання бойового завдання на Харківщині її син зник. Впродовж 17 місяців рідні сподівалися, що Андрій Чумак живий. Утім, не сталося. Захисник загинув. Днями уся Голубська громада стала навколішки перед його домовиною. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Навколішки люди стали перед домовиною захисника з Колодяжненської громади Віталія Грабчуна. Захисник України загинув у віці 26 років. До війська чоловіка призвали у листопаді минулого року. Служив радіотелефоністом розвідувального відділення механізованого батальйону. У жовтні мав коротку відпустку. Гостював у рідних, зустрічався з вчителями та працівниками сільради. А за місяць, виконуючи бойове завдання на Харківщині, Віталія Рабчуна не стало. 12 листопада під час штурмових дій волинянин прикрив собою побратимів. Захисники, яким він врятував життя, приїжджали з фронту, аби провести Віталія в останню дорогу. Висловлюємо щирі співчуття батькам, сестрі та братові героя. Наступна історія викликає водночас і біль, і гордість. Вона про мешканця Копачівської громади Василя Бекарука. Хоч загинув він ще в лютому цього року, ні дружина, ні діти досі не можуть прийти до тями. Більше розкаже моя колега Анна Кравчук. Так, знаєте, от 10-й місяць пішов, ще я і не вірю деколи, що його вже не буде ніколи. Не вірю. Дивлюсь на те фото.
І не вірю, що він більше ніколи не прийде. Людмила щоразу, коли розповідає про свого чоловіка, витирає сльози. Її Василь загинув на війні. Це сталося цього року, ніби звичайного, але відтепер страшного дня, 19 лютого. Хлопці навіть ото були, то казали, що тільки приїде, то зразу він мусить позвонити цьом-цьом і сказати, а тоді вже буде, що там. У своєму селі Залісті Луцького району подружжя прожило щасливих 26 років. Виховали прекрасних двох синів. День одруження, ніби недавня подія, побралися в день народження Василя. Йому було 23, а їй лише 18 літ. Я виходила заміж, то Вася працював в міліції, я за міліціонерами ж виходила заміж. Він такий був в формі, я його дуже сильно любила і люблю. Близько 20 років Василь працював на станції техобслуговування. Свою пристрасть до машин прищепив і синам. Старший пішов помічники до тата 2 роки тому, а менший поступив до коледжу на автомеханіка. Усі в сім'ї знали про мрію Василя. Він хотів мати власну справу, свій автосервіс. Це ще зв'язано з позивним тато, ветеран. Він ще говорив, як ми їхали додому, що відкриємо щось і назвемо ветеран саме СТО. Василя Бекарука мобілізували 1 квітня. Він знав, що буде воювати, адже служив в армії танкістом. Хвилювався лише, щоб не пішов на війну син. А як потрапив на передову, дивував домашніх тим, що нічого не просив. Йому ніколи нічого не треба було. Йому все дали, його взули, вділи. Не так, як от я чую, що не дають хлопцям, щось не вистачає. Чи то він такий був. Йому всього вистачало. Йому і не їсти, як я питаю, що вислати. Тільки сигарети. Командир танка, дружина розповідає, Василь Бекарук був постійно в боях, на бойових завданнях. У танку з побратимами ночували, на танку спали. У танку він і загинув. Це було 19 лютого, близько 8 ранку. Населений пункт Дворічна, Куп'янський район, Харківщина. Екіпаж тільки виїхав на завдання. Як потім розповідав побратим Олександр, навіть не встигли відстрілятися. Відразу в танк влучила ракета. Я стала дзвонити. Я позвонила до цього Саші. Він зразу теж не брав, а потім підняв і каже: Люда, Васі немає. Я кажу: як немає? Немає. Нас чекали, влучили в танк, то його розірвало повністю. Я не бачила нічого. Ми поїхали на впізнання, то впізнати можна було. Голову ми бачили, а більше нічого. І отак пройшла. Він сидів, і туди, де та башня, де сидить командир, вони і влучили. У танку їх було троє. Двом побратимам тоді дісталися злива осколків. Їм вдалося вижити. З того страшного дня Людмила постійно прокручує в пам'яті свої розмови з чоловіком. Згадує, з якою любов'ю говорив він про свій танк. Танчик, мій танчик, як же ж я без нього, мій танчик. Він там і ремонтував, бо вмів ремонтувати на ходу. Один раз втікали, каже, то злетіли танком. Так, каже, я не думав, що танк так швидко може їздити. Злетіли з такого обрива, то і гусениці позлетали, і каже, так от 2 метри від русських ми ночували в тому танку, там гусениці позлетали, ми його не покидали, там ночували, і вони не бачили, як ми оту ніч там пройшла. І в танку ночували, і на танку, каже, приїхали, танк теплий, і це була осінь, каже, танк теплий, будемо так і ночувати. Думав завжди більше за інших. Попри свої поранення, на лікування, каже Людмила, лягати відмовлявся. Мовляв, хлопці без нього не справляться. Він дуже сміливий був такий. От. І як приїжджав додому, то він сказав, що в нього пару контузій є. І осколкові поранення. Отут десь в нозі, і отут десь в сідниці. Тут, ми хотіли в лікарню, щоб вийняти, там, знаєш, що каже, вони вже позаживали, вони там, які, що вийняли, що не вийняли. Ні, я поїду, трошки побуду, бо як я не приїду, хлопців не пустять додому. Не пустять, я мушу повернутися. Людмила Бекарук рахує ті безкінченні дні, коли ще чекала чоловіка з війни. Каже, так надовго у мирний час вони з Василем не розлучались жодного разу. Завжди поруч і завжди разом. Тепер діти вже дорослі, хату добудували, було б тільки жити і жити. Тільки побудувалися все, тільки жити, діти повиростали, от, одружувати, внуки чекати. А тут вже саме стався. І не сниться чогось. Синові був пару раз снився, а мені не сниться.
мені кажуть, він не хоче тебе турбувати, щоб ти плакала. Я кажу, хоч трошечки приснися, щоб я твоє лице побачила, який ти є. У переддень загибелі перед бойовим завданням чоловік зателефонував і несподівано для дружини сказав, що хоче поговорити з синами. Він тоді в суботу позвонив, вони, в них теж мав бути виїзд, і він каже, діти вже повставали. От він ніколи так не казав. Я кажу, що ні, як тільки повстають, нехай позвонять. От він хотів побачити дітей. Може, він щось відчував, що виїзд буде таким, що... Із героєм Василем Бекаруком прощалися у річницю війни 24 лютого 2023 року. Людмила Бекарук над усе хоче, щоб пам'ять про її мужнього чоловіка-танкіста жила, щоб його відважність в Україні оцінили і пошанували. Тому вона створила петицію, в якій просить главу держави присвоїти посмертно Василю Бекаруку звання Героя України. Сподівається, що люди підтримають її ініціативу своїм голосуванням. Петицію має підтримати не менше 25 тисяч людей. Вічна пам'ять і шана герою. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал. Переполох у центрі Луцька. Учора ввечері перехожі побачили, як з вікна на третьому поверсі йде густий дим, а через хвилину вже почули завивання сирен. Це горіла квартира на вулиці Лесі Українки, 56. У невеликому двокімнатному помешканні на третьому поверсі п'ятиповерхівки живе старенька жінка. Вона була вдома, коли спалахнув вогонь. Наші підрозділи оперативно прибули до місця виклику. Швидко ліквідували пожежу і наразі вертаються додому. За результатами постраждалих немає. Чого загорілася одна з кімнат квартири, наразі з'ясовують. Припускають, що причиною пожежі міг стати непогашений сірник чи свічка. Вогонь встиг понівечити стіни та стелю, знищити меблі та телевізор. Груднева погода продовжує додавати ускладнень на дорогах. Біля села Вишеньки Луцького району на проїжджу частину впало дерево, що заблокувало рух транспорту. А неподалік Володимира у сніговому заметі, їдучи на виклик, застрягла машина швидкої. В обох випадках розбиралися рятувальники. Вони бензополою розпиляли повалене дерево, а карету медиків відбуксирували своєю машиною. Снігова пастка. Через сильні замети та ожеледицю на дорозі утворився затор завдовжки більш як 10 кілометрів. Така халепа сталася днями на автодорозі поблизу міста Устилуг. Водії легковиків та вантажівок не могли зрушити з місця. У патрульній поліції показали, як усі разом боролися зі сніговим полоном. Все, давайте бери. Давайте прямо руль, лисуйте. І по чуть-чуть, так, отак. Поліцейські та водії знайшли вихід із ситуації. Усі разом вони штовхали автомобілі, розчищали дорогу, підсипали пісок під колеса автомобілів. Спільними зусиллями дорогу того вечора таки розблокували. На Волинь з початку Великої війни переїхало близько 70 тисяч вимушених переселенців. Чи усі вони знайшли собі нову роботу? В обласному центрі зайнятості запевняють, що роботи як в Луцьку, так і в області вистачає, а от людей таки бракує. Чи то досвіду не мають, чи то сил почати все спочатку. Втім, є історії успіху і таких немало. Тож, як знайти роботу на новому місці? Дивіться у сюжеті. Оксана, переселенка з Донеччини, вже більше року проживає на Волині. Працює укладальницею-пакувальницею на Луцькій картонно-паперовій фабриці. Взялася за роботу, незважаючи на те, що більше 10 років мала справу з дошкільнятками. У мене вища педагогічна освіта. Працювала я вихователем в дитячому садку. 13 років пропрацювала. Ну, так. Раніше з чоловіком жила у Лимані Донецької області, однак через 2 місяці після вторгнення довелось виїжджати. Тепер вона на Волині, а він на фронті, захищає Україну. Після перемоги дуже хочуть повернутися до себе додому. З чоловіком у нас свій будинок, то він ще цілий, є куди поки повертатися. Так, ну, мародьори зробили своє діло, немає меблів, таке повиносили. Ну, стіни, вікна ще цілі стоять.
Антон також приїхав на Волинь здалеку. Він колишній мешканець Рубіжного Луганської області. Зараз працює на фабриці технологом. На малій батьківщині він 17 років пропрацював на такому ж виробництві. Це робота не нова, да, це яка досвід великий в цій роботі. Каже, поки адаптовується на Волині, а далі час покаже. Ну, була квартира там, да, була ціла. Ну, зараз не знаю, що там з нею як. Ну, я думаю, тут все подобається, тому да, залишаємось тут. А далі буде видно, як час. Ніхто не знав, як воно життя обернеться і що буде далі. У Волинському обласному центрі зайнятості запевняють, роботи на фабриці вистачає, аби тільки були охочі. До слова, на картонно-паперовій фабриці з початку повномасштабного вторгнення роботу знайшли 75 переселенців з Миколаївщини, Донецької, Луганської, Херсонської та інших областей. Для майже 50 людей робота на фабриці стала постійною. Таке враження, що внутрішньо переміщені особи, коли приїжджають в місто Луцьк, вже знають про це підприємство і звертаються сюди за працевлаштуванням. З лютого 2022-го на Волинь перебралося більше 70 тисяч вимушених переселенців. Роботу їм пропонують різну – і на Модернекспо, і в медзакладах, і навіть у зоопарку. Найчастіше люди хочуть працювати в обласному центрі. Звичайно, що найбільше працевлаштовуються у Луцьку, тому що найбільше хочуть проживати в обласному центрі, біля обласного центру, трішки менше працевлаштовується у Володимирі, ще у Володимирському районі, ще трішки менше в Ковельському і найменше в Кам'янка-Ширському районі. Облаштуватися на новому місці, особливо коли позаду руїна, людям непросто. Не кожна робота підходить, іноді не вистачає досвіду або сили почати все з нуля. Тому фахівці служби зайнятості всіляко допомагають у цьому і регулярно зустрічаються з переселенцями. Розповідають, де шукати роботу, як розпочати власну справу, отримати ваучер на навчання та багато іншого. Одна з таких зустрічей відбулася у Нововолинському гуртожитку, де нині проживає майже 100 осіб. У цій установі, як і в багатьох інших на Волині, активно допомагає переселенцям благодійний фонд «Рокада». Психосоціальна підтримка, благодійна допомога, допомога в пошуку роботи, підтримка в компактних місць проживання, тобто це і дрібні ремонти, тобто місць, де вони саме проживають, і благодійна допомога у вигляді стандартних НФІ, тобто це ковдра, матрас, ліхтарики, тобто все те, що потрібно людям в першу чергу тоді, коли вони прибувають сюди і в них нічого немає. Мати гідний заробіток і улюблену справу важливо, тому обласний центр зайнятості допомагає не тільки переселенцям. Олеся Гадун, дружина військовослужбовця, теж скористалася підтримкою держави і отримала грант в рамках урядової програми «Власна справа». Кошти спрямувала на відкриття крамнички солодощів у Нововолинську. Каже, давно хотіли з чоловіком мати свій бізнес. А як почули про можливість отримати грант, відразу зрозуміли, чим займуться. Так, з чоловіком ми дуже давно хотіли щось своє, розглядали різні франшизи, але у нас ніколи не вистачало коштів, щоб відштовхнутися і працювати. Тому, отримавши грант, це нам дуже допомогло і ми стартанули. В нас одна ціна на весь товар. Тут в основному шоколадні горішки, в білому, молочному, ірис, нуга. Далі йдуть желейки, також мармелад на фруктових соках і мармелад є з смаком алкоголю, але він безалкогольний. А далі все йде желейний мармелад. Олеся отримала на власну справу 500 000 гривень. Сума чималенька, ще 30% подружжя доклало зі своїх заощаджень. Чоловік Олесі військовий, поки він захищає країну на фронті, вона підіймає її на економічному рівні. Це дуже важливо. Це великий плюс, що таким військовим дається якась увага, сім'я, їхню сім'ю підтримують. І ми розвиваємо далі Україну, ми нічого не закриваємо, йдемо вперед. Окрім желайок, що пропонують солодощі з-за кордону, зізнається, залучає до справи і своїх дітей. Каже, вони більше розуміють сучасні тенденції у цій сфері. І де що приходить, я кажу, що це, а діти мої, ти що тік-ток не дивишся, подивися, що це, ти ж будеш знати. Тому мені подобається сам процес і я би, може, ще хотіла магазин.
Власниця радіє, і покупці задоволені. Зізнаються, раніше в таких магазинах були тільки у Львові. А тепер за подарунком на новорічні свята і їхати далеко не треба. Все можна придбати у рідному Нововолинську. Ну, колись ми були в таких магазинах в іншому місті, то нам дуже подобаються ці цукерки. Тому, а коли відкрилися тут, то зразу сюди. Головне сховати, щоб не все зразу порціями доставати, бо день-два і вже немає. Кислі і солодкі. Бо вони якісь такі незвичайні і дуже вкусні. Такі кисленькі і трохи солодкі. У центрі зайнятості тішаться, що важливі державні проєкти дійсно допомагають людям стати на ноги, або ж, як у випадку з Олесею Гадун та її чоловіком, здійснити давню мрію. Запевняють, і далі працюватимуть на те, щоб мешканцям краю було легше знайти роботу, змінити її або зайнятися справою, яка поки лише у планах. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал. Майже місяць триває блокада українсько-польського кордону. Страйк поляків паралізував рух тисяч фур буквально з усім. Їжею, ліками, мастилами та матеріалами, без яких неможлива робота багатьох фірм. Сьогодні голова парламентського комітету з питань фінансів і митної політики Данило Гетманцев заявив, що через блокаду трьох пропускних пунктів на кордону з Польщею бюджет України вже втратив більше 9 мільярдів гривень митних платежів. І це лише за листопад. Втім, проблеми і збитки від такої ведмежої послуги наших сусідів-поляків можуть бути і більш болючішими, і більш відчутнішими для кожного з нас. Чому так, розкажемо у наступному сюжеті. Лучанка Софія Момонт займається перевезеннями. Паливні брикети – це пілети, палети і, звичайно, зернова група, ветеринарна група, яка страждає зараз найбільше. Блокування українсько-польського кордону, каже, має жахливі наслідки не лише для бізнесу і водіїв. Невдовзі їх відчує кожен українець. Не приїхало дуже багато імпорту в Україну. Це і паливо, яке затримується, яким заправляємо машини не тільки ми, фури, а й ви свої. Ось. І нас чекають спорожнілі полиці в магазинах, дійсно. Ще у листопаді, на початку страйків, її фури повезли в Німеччину та Бельгію тони українського льону. Те, що раніше приїздило до замовника від наших експортерів за 2 тижні, ми везли трошки більше місяця. І ще досі від початку страйків у листопаді ще досі далеко не все приїхало. Як наслідок, штрафи за невиконання контрактів, за зміну експортних маршрутів, додаткові витрати за простої, тисячі водіїв живуть в машинах, ще тисячі лишились без роботи. Мої автомобілі, один з них не може пройти Ягодин, тому що поляки, по-перше, затримують проходження кордону, яке займає кілька годин, уже другу добу. А по-друге, мої машини, скоріше за все, не повернуться додому до Різдва в зв'язку з ускладненням в інших країнах, таких як Словаччина, Угорщина, Румунія. Вантажівки, що розвантажилися у Німеччині та Бельгії, каже Софія, мали повертатись в Україну через Словаччину. Утім, проїхати тудою зась. Кордон з Україною заблокований, доводиться їхати в Угорщину, а звідти – на Румунію. Угорщина переповнена, машини з Словаччини через Угорщину зараз скеровують в Румунію. В Румунії є кордон Дяково, з української сторони називається. І саме з цього кордону теж уже машини просять їхати далі по Румунії, тому що він не витримує навантажень. Нелегка доля випала й водіям, які застрягли з польської сторони. Коли закінчується паливо, вижити стає нереально складно. Зима. І від цього ще й залежить, чи зможуть зігрітися водії в машинах. А ми говоримо про те, що у нас вже є 2 смерті на кордонах. Ці фото нам надіслав далекобійник, який простояв у черзі 20 днів. Цей простій обійшовся йому в круглу суму. Щодня мусив дозаправляти авто і купувати бодай щось поїсти. Лише на харчі пішло близько 7 тисяч. Там дуже тяжело, повірте. От сьогодні було мінус 11, вчора мінус 13 там було. Многі відказують автономки, автономка прогрівати внутрішні. Я на склейку потратив ще більше 180 літрів солярки. Це ж дуже коштів стоїть. Через блокаду кордону чимало перевізників змушені відмовлятися від замовлень, бо працювати собі у збиток ніхто не хоче. Відповідно, водії, які мали б їздити в рейс, змушені сидіти без роботи, а отже й без грошей.
Вони заробляють зараз в рази менше, тому що, по суті, компанія їх тільки підтримує якось фінансово, поки хлопці сидять вдома і чекають, в принципі, фізичної можливості поїхати і заробити для своєї сім'ї. Кожна окрема ситуація складається у загальну цифру, яку підсумувала державна влада. За попередніми підрахунками, через блокування кордону економіка України вже зазнала збитків у понад 400 мільйонів євро. Анастасія Качина, Василь Марещук, 12 канал. У селі Галичани на Горохівщині днями святкували 10-річчя освячення місцевої церкви. Цікаво, що громада села – одна з перших на Волині спокійно, без сварок та без суперечок, а головне разом зі священником Андрієм Апончуком перейшла у Православну церкву України. Це сталося ще в 2019 році. З нагоди ювілею освячення храму парафії відвідав митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Він, зокрема, нагородив церковними відзнаками доброчинців і активних вірян, очолив святкову літургію. Цікавою є історія місцевого храму. Уперше церкву в Галичанах спорудили в 1925 році. У 2011-му він повністю згорів. За два роки громада побудувала новий, і у 2013-му його освятили. Миколая на носі, отже, і час ставити ялинку. Великі, маленькі, плетені, новорічних дерев на ярмарках в Луцьку до вибору, до кольору. Через перехід на новий календар новорічні гринки цьогоріч запрацювали на два тижні раніше. Вже, ну, ми зараз вийшли так, як вже по-європейськи. А так ми виходили в числах 15-ти. Продавцям на новий календар перелаштуватись довелось. А отже, готові лучани ставити хвойні дерева за місяць до Нового року. Та поскільки можна купити цьогоріч ялинку чи сосну, розкажемо у вечірньому випуску новин о 19:00. Громадська організація «Енергія перемоги» вкотре передала волонтерську допомогу бійцям кількох військових частин. На необхідне українським захисникам обладнання витратили понад 500 тисяч гривень. Укомплектували 40 аптечок, придбали 3 безшумні зарядні станції, 2 пошукові прожектори та інші важливі засоби. Детальніше у наступному сюжеті. Втретє за місяць громадська організація «Енергія перемоги» передала волонтерську допомогу українським захисникам. Цього разу закупили обладнання на понад 500 тисяч гривень для 6 військових частин. Передавали зарядні станції «Екофлоу», посилювачні кабелі, прожектора на погранвійська, аптечки 40 штук, це працівнику атомної електростанції. Коптер плюс 2 планшети на підкропиву програму передали снайперам. Ну, стараємося, працюємо, допомагаємо. Командир військової частини Станіслав Синицький розповів, що наші хлопці отримали також портативну зарядну станцію для заряджання засобів повітряної розвідки, приладів радіозв'язку та інших електронних пристосувань, що використовуються для виконання бойових завдань. А ще антени для підсилення сигналу зв'язку при використанні безпілотних літальних авіаційних комплексів. Завдяки даному обладнанню нам вдасться більш якісно виконувати поставлені завдання. Особливо зараз, у зимній період, коли темна пора доби займає більшу частину доби. Від себе особисто та від військової частини хотів би подякувати за підтримку у такий час, коли ми боремося з ворогом 24/7, 7 днів на тиждень. Представники громадської організації «Енергія перемоги» кажуть, що кількість звернень від військових підрозділів постійно зростає. Їх максимально швидко опрацьовують. Богдана Пешко отримала військове обладнання для свого однокласника, який ще з 2018 року боронить кордони нашої країни. Хочу висловити вдячність благодійній організації «Енергія перемоги» за допомогу нашим військовим, адже в цей важкий для країни час нам потрібно разом об'єднуватись, допомагати армії, донатити і робити все для швидшої перемоги. Волонтерську допомогу доставляють у бойові підрозділи, де служать працівники Рівненської АЕС та мешканці Вараської громади. Її отримають снайпери, прикордонники та штурмовики. Генеральний директор АЕС Павло Ковтонюк каже, колектив станції завжди вірив і буде вірити в наші Збройні Сили.
донатимо постійно з наших заробітних плат. Воно направлено в першу чергу на збереження життя, здоров'я військових, щоб вони мали додаткові сили для перемоги. Напередодні Дня Збройних Сил України Павло Ковтонюк подякував захисникам за те, що вони героїчно відстоюють незалежність країни і надійно тримають оборону. Всім нашим воїнам міцного здоров'я, наснаги, уміння і вийти переможцями в цій війні. Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донайте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!